Центр Чернівців перетворився на сміттєзвалище. Усе через демонтаж різдвяного містечка на Соборній площі. Чернівчани та гості міста змушені обходити купи будівельних відходів, а діти бавляться поміж небезпечних металевих конструкцій. Святкове містечко зачинили для відвідувачів ще 23 січня. Його організатор запевняв, що усі будиночки приберуть за декілька днів. Проте вісь і нині тут. З десяток торгових точок досі не розібрали, а інша частина площі, де вже розпочався демонтаж, нагадує будмайданчик. Містяни обурюються, передусім це обличчя міської влади, але чиновники чомусь не поспішають організувати належне прибирання площі.